Вітаю вас на каналі Світ Казок Даніель Дефо Робінзон Крузо. Частина третя Моє становище видавалося мені дуже сумним. Мене закинуло жахливим штормом на острів, що лежав далеко від місця призначення нашого корабля. І за кількасот миль від торгових шляхів, і я мав усі підстави гадати, що так судило небо і що тут, у цьому відлюдді й самотині мені доведеться скінчити свої дні. Рясні сльози текли по моєму обличчю, коли я думав про це. Я часто запитував себе, чому провидіння занапащає свої ж створіння, кидає їх на призволяще, Залишає без будь-якої підтримки і робить такими безнадійно нещасними, безпорадними і охопленими таким відчаєм, що навряд чи розумно було б дякувати за таке життя. Але завжди щось швидко припиняло такі думки і докоряло за них. А якось, коли я, глибоко замислившись про свою гірку долю, блукав з рушницею над берегом, у мені заговорив голос розуму. Ти в скруті, це правда, але згадай, де ті, хто був з тобою? У шлюпці було одинадцятеро, де ж решта? Чому вони не врятувались, а ти лишився живий, чому тебе відзначено? І де краще бути тут чи там? І я показав на море в усякому злі треба вбачати якесь добро і не забувати про гірше, що могло б статися. Тут я знов згадав, як добре я забезпечений всім потрібним для життя, і що було б зі мною, коли б сталося так, а зі ста разів це трапляється дев'яно дев'ять, що наш корабель залишився б на Мілені, де він став спершу, якби його потім не пригнало ближче до берега, і я не встиг забрати всі потрібні мені речі. Що було б зі мною, коли б мені довелося жити на цьому острові так, як перебув я першу ніч. Без притулку, без їжі, не маючи засобів добути одне і друге. Зокрема, сказав я сам до себе вголос, що робив би я без рушниці, без набоїв, без інструментів, без одягу та пустелі, без намету чи притулку? А тепер усього цього було в мене досить, і я не боявся заглядати в майбутнє, я знав, що знайду спосіб добувати їжу, навіть коли в мене закінчаться набої. Я спокійно проживу без рушниці до самої смерті, бо з перших же днів я став клопотатись, як забезпечити себе усім потрібним, і не лише на той час, коли в мене вичерпається весь мій запас набоїв та пороху, а й на тоді, коли моє здоров'я та сили почнуть підупадати. Признаюсь, я зовсім забув про те, що мій вогневий припас може загинути за одним разом. Що блискавка може підпалити і підірвати мій порох. Ось чому, коли блиснула блискавка і загуркотів грім, думка про це так вразила мене. І тепер, беручись докладно описувати тихе й сумне життя, яке, певне, ще не випадало нікому в світі, я почну з перших днів і розповідатиму все підряд. Моя нога вперше ступила на цей жахливий острів. За моїм рахунком 30 вересня під час осіннього рівнодення. А в тих широтах, тобто за моїми обрахунками на 9 градусі двадцять минуті на північ від екватора, сонце того місяця стоїть майже просто над головою. Минуло днів 10 або 12, і мені спало на думку, що я, через брак книжок, пера та чорнила загублю рахунок дням. І нарешті перестану відрізняти будні від свят. Щоб запобігти цьому, я поставив чималий стовп на тому місці берега, куди мене закинуло море. І, вирізбивши на широкій дерев'яній дошці великими літерами напис, Тут я ступив на берег 30 вересня 1659 року, прибив її навхрест до стовпа. На цьому чотирикутному стовпі я щодня робив ножем зарубку, Кожний сьомий день робив удвоє довшу це означало неділю. Перше число кожного місяця я позначав ще довшою зарубеною, отак я вів свій календар, відзначаючи дні, тижні, місяці та роки. Слід ще зазначити, що серед багатьох речей, перевезених з корабля, як було сказано вище за кілька разів, я не згадав багатьох дрібних речей, хоч і не дуже цінних, але таких, що стали мені в пригоді. Наприклад, у каютах капітана, його помічника, каноніра і Теслі, я знайшов пера, чорнило, папір, три чи чотири компаси, деяке астрономічне приладдя, підзорні труби, хронометри, географічні карти та книжки з мореплавства. Все це я поскладав в одну скриню, не знаючи навіть, чи придасться мені щонебудь з цих речей. Крім того, я знайшов у моєму власному багажі три біблії, дуже гарно видані, які я одержав з Англії разом із замовленими товарами і, вирушаючи в плавання, упакував зі своїми речами. Знайшов я й кілька книжок португальською мовою, серед них три католицьких молитовники і ще якісь книжки. Їх я теж забрав. Мушу згадати також, що у нас на кораблі були дві кішки і собака. Я розповім свого часу цікаву історію життя цих тварин на острові. Обох кішок я перевіз на берег з собою. Що ж до собаки, то він сплигнув з корабля сам і приплив до мене на другий день після того, як я перевіз мій перший вантаж. Він був мені відданим слугою багато років. Він робив для мене все, що міг, і майже заміняв мені людське товариство. Мені хотілося б тільки, щоб він міг говорити, але йому не було дано. Як уже сказано, я взяв з корабля пера, чорнило та папір. Я заощаджував їх, як тільки міг, і поки в мене було чорнило, дбайливо записував усе, що траплялось. Коли ж його не стало, довелося кинути запис, бо я не міг зробити собі чорнила. І не міг вигадати, чим його замінити. І тоді мені спало на думку, що, незважаючи на чималий запас різних речей, мені, крім чорнила, бракувало ще багато чого. Не мав я ні заступа, ні мотики, ні лопати, мені не було чим копати і викидати землю, не було ні голки, ні шпильки, ні ниток. Що ж до білизни, то обходитись без неї і я навчився дуже швидко. Через недостачу інструментів усяка робота йшла у мене дуже повільно і з великими труднощами, мало не цілий рік пішов на те, щоб закінчити огорожу, якою я надумав обнести свою оселю. Нарубати в лісі грубих жердин, витисати з них кілки і перенести до намету, все це потребувало багато часу. Кілки були дуже важкі, і я міг підняти зараз не більше як одного. А іноді в мене йшло два дні лише на те, щоб обтисати кілок і принести його додому, а третій на те, щоб забити його в землю. Для цієї роботи я спочатку користувався важким дерев'яним дрючком, а потім згадав про залізні ломи, що привіз з корабля, і замінив дрючка ломом. Проте забивати кілки все одно було для мене дуже втомливою і марудною працею. Але що з того? Коли мені однаково не було на що гаяти часу. Закінчивши будування, я не мав би ніяких справ, крім як блукати островом у пошуках їжі, і в такі мандри я вирушав щодня. Настав час, коли я почав серйозно міркувати над своїм становищем та обставинами, в які я потрапив, і взявся записувати свої думки не для того, щоб залишити їх людям, яким доведеться зазнати те саме, що й мені. Бо навряд чи знайдеться багато таких людей, а щоб висловити все, що мене мучило і гризло, і цим хоч трохи полегшити свою душу. І, хоч як мені було тяжко, розум мій поволі переборював розпач, я в міру сил намагався втішити себе думкою, що могло б статися ще гірше, і протиставляв злу, добро цілком безсторонньо, ніби прибутки й витрати. Записував я всі лиха, які довелося мені зазнати, а поруч усі радощі, що випадали на мою долю. Зло, добро. Мене закинуло на жахливий безлюдний острів, і я не маю ніякої надії на порятунок, але я живий, я не потонув, як усі мої товариші. Я не би виділений і відокремлений від усього світу, приречений на горе. Зате я відзначений з усього нашого екіпажу тим, що смерть помилувала лише мене, і той, хто так дивно врятував мене від смерті, визволить мене із цього безрадісного становища. Я осторонь від усього людства, я самітник, вигнанець із людського суспільства, але я не вмер з голоду і не загинув у цьому пустельному місці, де людині немає з чого жити. У мене мало одягу, і скоро мені не буде чим прикрити своє тіло. Але я живу в жаркому кліматі, де я навряд чи носив би одяг, коли б і мав його. Я беззахисний проти нападу людей і звірів, але я потрапив на острів, де не видно таких хижих звірів, як на берегах Африки. Що було б зі мною, якби мене виконало туди? Мені немає з ким поговорити і розрадити себе, але Бог сотворив чудо, пригнавши наш корабель так близько до берега, що я не тільки встиг запастись усім необхідним для задоволення моїх повсякденних потреб, а й маю змогу забезпечити собі прожиток до кінця моїх днів. Все це незаперечно свідчить, що навряд чи на світі було коли-небудь таке лихе становище. Де поруч поганого не знайшлося б чогось гарного, за що треба було б дякувати. Гіркий досвід людини, котра зазнала найбільшого нещастя на землі, показує, що у нас завжди знайдеться якась утіха, яку в рахунок добра та зла треба записати на прибуток. Отже, послухавши тепер голос розуму, я почав миритися з своїм становищем. Досі я раз по раз поглядав на море, сподіваючись побачити там корабель. А тепер я покинув марні надії і всі думки спрямував на те, щоб по змозі полегшити своє існування. Я вже описував своє житло то був намет, нап'ятий на схилі гори і оточений міцним частоколом із паль та шматків каната. Але тепер мою огорожу можна було назвати скоріше стіною. Бо притул до неї, ззовні я звів земляний насип щось із два фути завгрубшки, а ще через деякий час, не здається, років через півтора, я поставив на насип жердини, прихилив їх до косогору, а зверху вкрив гілками, щоб захистити мій дворик від дощів, що, як уже я казав, певної перероку лили тут безнастанно. Я вже згадував, що все своє добро переніс огорожу та в печеру, яку викопав за наметом. Мушу, однак, зауважити, що спочатку речі лежали безладною купою і захаращували весь простір так, що мені не було де повернутись, тому я вирішив поглибити свою печеру. Зробити це було неважко, бо гора була пухка та піскувата і легко піддавалась моїм зусиллям. Отже, коли я побачив, що мені не загрожує небезпека від хижих звірів, я почав поширювати печеру, прокопавши вбік праворуч, скільки треба було за моїм розрахунком. Я знов взяв праворуч і вивів хід назовні за межі моєї фортеці. Цей тунель правив мені не лише за чорний хід до мого намету, даючи мені змогу вільно йти і повертатись, а й значно збільшував мою комору. Тепер я взявся майструвати найпотрібніші меблі, передусім стіл і стілець, без них я не міг цілком насолоджуватись навіть тими скромними втіхами, які ще мені лишалися на землі, не міг як слід їсти, ні писати, ні робити будь що. І я заходився столярувати. Тут маю зауважити, що розум є основою джерело математики, а тому, визначаючи і виміряючи розумом речі, і, складаючи собі про них правильні уявлення, кожен з часом може навчитися першого ліпшого ремесла. Доти я зроду не брав у руки ніякого інструмента, а проте завдяки працьовитості, ретельності та винахідливості поволі так набив руку, що, безперечно, міг би зробити що завгодно, особливо маючи відповідне знаряддя. Але навіть і без інструментів. Чи майже без інструментів, самим стругом та сокирою я змайстрував безліч речей, хоч, мабуть, ніхто ще не робив із таким способом і не витрачав на них стільки праці. Наприклад, коли мені була потрібна дошка, я мусив зрубати дерево, обчистити стовбур від гілок і, поставивши його перед собою, обтісувати з обох боків, поки він не набирав належної форми. А потім дошку треба було ще вирівняти стругом. Щоправда, за таким методом з цілого дерева виходила лише одна дошка, і обробка цієї дошки забрала в мене силу, часу та праці. Але проти цього у мене був лише єдиний засіб терпіння до того ж, мій час і моя праця коштували недорого, то чи не однаково, на що вони витрачалися. Насамперед, як я сказав, я зробив собі стіл і стілець. Використавши для них короткі дошки, які перевіз плотом з корабля. Натисавши зазначеним вище способом довгих дощок, я приладнав до стіни мого льоху одну над одною кілька полиць, футів на півтора завширшки, і поклав на них свої інструменти цвяхи, залізо та інший дріб'язок, словом, розподілив усе по місцях, щоб кожну річ легко було знайти. Я понабивав також кілочків у стіни льоху, порозвішував на них рушниці і все, що можна було повісити. Коли б після цього хтось побачив мою печеру, то напевно прийняв би її за склад речей першої потреби. Я мав усе на похваті, і мені було дуже приємно бачити своє добро в такому порядку, а особливо знати, що запаси мої такі великі. Аж тоді почав я вести свій щоденник, записуючи туди все, що робив протягом дня. Спочатку, звичайно, я був надто пригнічений, і заклопотаний працею, і мій похмурий настрій неминуче позначився б на моєму щоденнику. Мені, наприклад, довелося б зробити такий запис: 30 вересня, коли я вибрався на берег і врятувався від смерті, то мене занудило від солоної води, якої я наковтався, трохи оговтавшись. Я замість подякувати богові за порятунок, почав бігати по березі і, ламаючи руки, бити себе по голові та по обличчю, вигукуючи. Я пропав, пропав, аж поки знеможений, не впав на землю, щоб відпочити. Але заснути я не наважився, боячись, щоб мене не з'їли хижі звірі. Протягом ще багатьох днів після того, як я побував на кораблі, я забрав звідти все, що можна було взяти. Я щодня вибігав на горбок і дивився на море, сподіваючись побачити на горизонті судно, не один раз мені здавалося, ніби вдалині біліє вітрило. Тоді я віддавався радісним надіям, дивився, поки мені не темніло в очах, а потім у розпачі кидався на землю і плакав, як дитина, тільки збільшуючи своє нещастя власною дурістю. Але коли нарешті я певною мірою опанував себе. Коли я влаштував своє житло і дав лад своєму добру, зробив собі стіл та стілець і подбав по змозі про якісь зручності для себе, я взявся до щоденника. Наводжу його тут весь до кінця, хоч описані в ньому події вже відомі читачеві. Я вів його, поки в мене було чорнило. Коли ж його не стало, щоденник мимоволі довелося припинити. Щоденник 30 вересня 1659 року. Ян щасливий бідолашний Робінзон Крузо, зазнавши далеко від берега аварії під час страшенної бурі, був викинутий на берег цього непривітного похмурого острова, який я назвав островом Розпуки. Всі мої супутники з нашого корабля потонули, а сам я був напівмертвий. Усю решту того дня я плакав та нарікав на свою лиху долю. У мене не було ні їжі, ні притулку, ні одягу, ні зброї. Я не мав куди сховатися від ворогів, утративши надію на допомогу, і я бачу перед собою лише смерть. Мені здавалося, що мене з'їдять хижі звірі, або заб'ють дикуни, або ж я умру з голоду без їжі. Коли наблизилась ніч, я заліз на дерево. Бо боявся нападу хижих звірів, але спав добре, незважаючи на те, що всю ніч ішов дощ. 1 жовтня. Прокинувшись уранці, я на велике диво собі побачив, що приплив зняв наш корабель з Мілини і пригнав його дуже близько до острова. З одного боку, було приємно, що корабель не пошкоджений і не перекинувся. В мене народилась надія добратися до нього, коли вітер стихне. Щоб запасти собі їжі та інших потрібних речей, але з другого боку ще дужчою стала моя туга за товаришами. І якби ми залишилися на кораблі, то, може, врятували б його, чи принаймні потонули б не всі, тоді ми могли б з уламків корабля збудувати човен, і нам пощастило б дістатись до якої-небудь заселеної землі. Ці думки не давали мені спокою цілий день. Нарешті, коли настав відплив, я пішов до корабля, скільки міг у брід, а тоді поплив. Весь цей день безперестанку йшов дощ, хоч вітер зовсім стих від 1 до 24 жовтня. Всі ці дні я перевозив з корабля все, що можна було взяти. Коли почався приплив, я на плотах переправляв свій вантаж на берег. Знову всі ці дні йшов дощ з невеликими проміжками ясної погоди. Певне, тут зараз дощова пора року. 24 жовтня. Пліт перекинувся і весь вантаж потонув. Але оскільки сталося це на мілкому, а речі були важкі, то мені пощастило, коли настав приплив врятувати більшу їхню частину. 25 жовтня. Всю ніч і весь день ішов дощ. І дув поривчастий вітер. Корабель за ніч розбило вщент. На тому місці, де він стояв, стерчать якісь жалюгідні уламки, та й ті видно тільки під час відпливу. Весь цей день я вкривав і захищав врятоване мною добро, щоб дощ не пошкодив його. 26 жовтня, майже весь день блукав берегом, шукаючи зручного місця для житла. Найбільше я дбав про те, щоб забезпечити себе вночі від нападу диких звірів та людей. Надвечір знайшов придатне місце на крутому схилі горба. Обвівши півколом потрібну для себе площу, я вирішив укріпити її огорожею з двох рядів кілків, обкладених зокола дерном. Проміжок між рядами кілків я збирався заповнити корабельними канатами. Від 26 до 30 жовтня напружено працював, перетягаючи своє добро до нового житла. Дарма що майже весь час лив дощ. 31 жовтня. Вранці ходив по Острову з рушницею, сподіваючись натрапити на дичину та роздивитись на місцевість. Забив козу, а її козеня бігло за мною аж додому. Довелося забити і його, бо воно ще не вміло їсти. 1 листопада нап'яв під самою скелою намет, стараючись зробити його якомога просторішим. І вперше переночував тут, повісивши на кілках гамак. 2 листопада зібрав усі ящики, дошки та шматки дерева від плетів і зробив із них огорожу навколо намету та на площадці, яку відвів для своєї фортеці. 3 листопада ходив з рушницею і забив двох птиць, схожих на качок. Їхнє м'ясо, як виявилося, дуже смачне. Після обіду почав робити стіл. 4 листопада розподілив свій час, призначивши певні години на фізичну працю, на полювання, на сон, на розваги. Ось мій розпорядок зранку, якщо немає дощу, години дві або три ходжу по острову з рушницею. Потім до одинадцятої працюю, а об одинадцятій снідаю, чим доведеться з дванадцяти до двох сплю, бо в цю пору найбільша спека. Надвечір знову берусь до роботи. Останні два дні весь мій робочий час пішов на виготовлення стола. Тоді я був ще дуже невправний столяр, але часта нужда скоро зробила з мене майстра на всі руки. Так було б і з кожним на моєму місці. 5 листопада сьогодні ходив з рушницею і собакою, забив дику кішку. Шкура досить м'яка, але м'ясо ні до чого не придатне. Я білував кожну забиту тварину і зберігав усі шкури. Вертаючись берегом додому, бачив безліч морських птахів, невідомих мені порід, бачив також двох чи трьох тюленів. Спочатку я перелякався, не розпізнавши, що то за тварини, а коли почав придивлятись, вони пірнули у воду і цього разу втекли від мене. 6 листопада. Після ранкової прогулянки закінчив майструвати стіл. Хоч і незадоволений своєю працею, а втім незабаром я так набив руку, що зміг його поправити. 7 листопада. Стає гарна погода. 7, 8, 9, 10 і частково 12 листопада, а 11-го була неділя, я весь час працював над стільцем і з великими труднощами надав йому стерпного вигляду. Кілька разів переробляв його, і все ж таки він мені не подобається. Примітка: я скоро перестав святкувати неділі, бо, переставши позначати їх на своєму стовпці, я збився з рахунку. 13 листопада. Сьогодні йшов дощ він дуже відсвіжив мене й охолодив землю, але весь час гуркотів страшний грім та спалахували блискавки, і я злякався за свій порох. Коли гроза минула, я вирішив розподілити мій запас пороху на дрібні частки, щоб він не вибухнув увесь враз. 14, п'ятнадцяте та шістнадцяте листопада. Всі ці дні виготовляв ящики для пороху, щоб у кожного війшло від одного до двох фунтів, понасипав пороху ящики і заховав їх у найбезпечніші, далекі одне від одного місця. Вчора підстрелив велику птицю. М'ясо її дуже смачне, як вона зветься, не знаю. 17 листопада. Сьогодні почав долбати гору за наметом, щоб поширити свою оселю і зробити її ще зручнішою. Примітка. Для цієї роботи мені конче потрібні три речі кайло, лопата і тачка або кошик, а їх у мене немає. Довелося припинити роботу. Я довго міркував, чим замінити ці знаряддя або як їх зробити. Замість кайла спробував працювати залізним ломом, він годиться, тільки надто важкий. Залишається лопата або заступ, без них мені не обійтись. Не доберу розуму, як їх зробити самому. 18 листопада. Шукаючи в лісі будівельний матеріал, знайшов те дерево чи схоже на нього, яке в Бразилії називають залізним за його надзвичайну твердість. З великими труднощами і дуже попсувавши свою сокиру, я відрубав від нього шматок і насилу приволік додому. Бо він був страшенно важкий, я вирішив зробити з нього лопату. Дерево було таке тверде, що ця робота забрала в мене багато часу, але іншого виходу я не мав. Потроху надав обрубкові форми лопати, причому держак вийшов не гіршим за ті, що роблять у нас в Англії. Проте жорока частина служила мені недовго, бо не була оббита залізом. А втім, достатньо використав її на земляних роботах, де вона мені дуже продалась. Хоч, мабуть, жодної лопати в світі не виготовляли таким способом і так довго. Мені бракувало ще коша або тачки, але коша я ніяк не міг зробити, бо не мав лози. Принаймні, мені досі не пощастило знайти її. Мені здавалось, що тачку я міг би зробити, тільки крім хіба колеса, бо як його робити, я не мав ніякого уявлення. До того ж осі потрібен залізний шворінь якого в мене не було, отож від цього довелося відмовитися. Щоб виносити викупану землю, я зробив щось ніби корице, в яких мулярам підносять розчин. Зробити корице було не так важко, як лопату, однак усе разом лопата, марні спроби зробити тачку і праця над корицем відібрали в мене щонайменше чотири дні, не рахуючи ранкових прогулянок з рушницею. Рідко, коли я не виходив на полювання. І майже не було випадку, щоб я не приніс собі чогось на обід. 23 листопада. Поки я виготовляв це знаряддя, решта роботи стояла. Закінчивши, знову взявся до печери, копав увесь день, скільки дозволяли час і сили, поширюючи та поглиблюючи її цілих 18 днів, бо хотів якомога зручніше розмістити у ній все моє добро. Примітка Весь цей час я поширював печеру для того, щоб вона могла правити мені і за комору, і за кухню, і за їдальню, і за льох, а жив, як і раніше, у наметі, крім тих днів у дощову пору, коли не міг захиститися там від води. Згодом я влаштував над своїм двориком щось подібне до солом'яної покрівлі, проклавши від огорожі до схилу гори жердини, і вкривши їх водоростями та широким листям. Десяте грудня я думав, що вже впорався зі своєю печерою чи льохом, як раптом сьогодні я, мабуть, зробив її надто широкою вгорі з одного боку завалилася земля. Завал був такий великий, що я злякався і не без підстави. Якби я був тієї хвилини в печері, то мені, напевно, вже не знадобився б гробокопач. Цей сумний випадок завдав мені багато клопоту й нової праці. Треба було вибрати землю, що завалилась, а головне, доведеться підпирати стелю, бо інакше я не міг бути певний, що завалу не станеться знову. 11 грудня. Сьогодні взявся до цієї роботи. Поки що підпер стелю двома стовпами. Наверху кожного укріпив навхрест по дві дошки. Цю роботу я скінчив другого дня. Поставив ще кілька таких стовпів з дошками, а за тиждень остаточно укріпив склепіння. Стовпи стоять у ряд і правлять у моєму льоху за перегородки. 17 грудня. Від цього дня й до 20-го числа припасовував у льосі полиці, забивав цвяхи, стовпи і розвішував усе те, що можна було повісити. Тепер я вже дав хоч якийсь лад у своїй оселі. 20 грудня переніс усі речі і розклав по місцях. Прибив кілька маленьких поличок для харчів, вийшло щось, ніби буфет. Дощок залишається дуже мало, і я зробив собі ще один стіл. 24 грудня, всю ніч і весь день заливний дощ не виходив з дому. 25 грудня дощ лє без безперестанку, 26 грудня. Дощ припинився, стало значно прохолодніше, дуже приємна погода. 27 грудня підстрелив двох козенят. Одне забив, а друге поранив у ногу так, що воно не могло втекти. Я впіймав його і привів додому на мотузці. Вдома оглянув його ногу. Вона була перебита, і я забинтував її. Примітка. Я виходив це козеня, зламана нога зрослась, і воно чудово бігало. Я так довго доглядав його, що воно стало ручним, паслось на моріжку перед наметом і не хотіло йти від мене. Тоді мені вперше спало на думку завести домашню худобу, щоб забезпечити собі харчування на той час, коли в мене НЕ СТАНЕ куль та пороху. 28, 29, 30 та 31 грудня. Велика спека. І НІЯКОГО ВІТРУ Виходив із дому лише вечорами по їжу. Закінчив упорядковувати своє господарство. 1 січня. Спека триває, проте сьогодні виходив з рушницею двічі зранку та увечері. У півдні відпочивав. Увечері прийшов долиною далі, вглиб острова, і побачив там силу кіс, але вони дуже полохливі і не підпускають близько до себе. Хочу спробувати пополювати на них з собакою. 2 січня. Сьогодні взяв з собою собаку і нацькував його на кіс. але з того нічого не вийшло. Все стадо рушило назустріч собаці, і він, певне, добре зрозумів небезпеку і не схотів підходити до Кіз. Третє січня почав будувати огорожу чи точніше стіну, бо ще боявся нападу. Вирішив зробити її дуже міцною та товстою. Примітка цю стіну я описав раніше, і тому навмисне обминаю все, що сказано про неї в моєму щоденнику. Досить буде зауважити, що я робив, закінчував і вдосконалював її з 3 січня і аж до 14 квітня, хоч вона мала всього 24 ярди завдовжки. Я вже казав, що огорожа моя йшла півколом, кінці якого впиралися в скелю. Від середини її догори було ярдів вісім, і саме посередині я влаштував вхід до печери. Весь цей час я працював дуже напружено. Траплялося, що дощі переривали мою роботу на кілька днів і навіть тижнів, але мені здавалося, що до закінчення цієї стіни я не зможу почувати себе в цілковитій безпеці. Важко повірити, скільки невимовно тяжкої праці вклав я в цю роботу. Найважче було носити з лісу палі і забивати їх у землю, бо я брав далеко товще, ніж треба. Скінчивши огорожу і укріпивши її зовні земляним насипом. Я заспокоївся. Мені здавалося, що коли б на острові з'явились люди, вони не помітили б тут нічого схожого на житло, і дуже добре, що я його так замаскував це підтвердить випадок, про який розповім пізніше. Протягом цього часу я й далі щодня обходив ліс, шукаючи дичину, коли, звісно, дозволяла погода, і під час цих прогулянок зробив багато корисних відкриттів. Так, наприклад, я натрапив на особливу породу диких голубів. Що гніздяться не на деревах, як наші дикі голуби, а в розколинах скель. Одного разу я вийняв із гнізда пташенят і приніс їх додому, щоб вигодувати і приручити, але, вирішив, вони полетіли від мене, може тому що я не мав потрібного для них корму. Проте я часто знаходив їхні гнізда і брав пташенят, м'ясо яких було дуже смачне. Коли я почав заводити собі господарство, то побачив, що мені бракує багатьох потрібних речей. Спочатку я вважав, що зробити все самому неможливо, та й справді дечого, як, наприклад, обтягти обручами бочку, я так ніколи й не навчився. У мене були, як я вже казав, два або три барильця з корабля, але, хоч як я старався, мені не вдалося зробити жодного. Дарма що на цю роботу я витратив кілька тижнів. Я не міг ні вставити днище, ні звести клепок так щільно, щоб вони не пропускали води, тож довелося відмовитися від цього. Далі мені були дуже потрібні свічки, бо як тільки починало смеркати, а це бувало, звичайно, близько сьомої години, я мусив лягати спати. Я часто згадував про той шматок воску, з якого робив собі свічки під час своїх пригод біля берегів Африки, але тепер воску в мене не було. Я зарадив собі тим, що, забивши козу і зберігши лій, я виліпив потім із глини мисочку, обпалив її на сонці, а на гніт узяв конопель з розсуканої вірьовки і зробив собі каганець. Він, щоправда, горів гірше за свічку, тьмяним нерівним світлом. Одного разу, нишпоруючи в своїх речах, я знайшов невеличкий мішок з зерном для птиці, яку корабель віз не в цей свій рейс, а раніше, певно, коли він ішов з Лісабона. Рештки цього зерна в мішку були зіпсуті пацюками. Коли я заглянув усередину, то побачив саме порохно. Оскільки ж мішок був мені потрібен для чогось іншого, здається, для пороху, це трапилось тоді, коли я, злякавшись грози, вирішив поділити його на невеликі порції, то я витрусив його на землю під скелею. Це було невдовзі перед початком заливних дощів, про які я вже говорив. Я давно забув про це, не пам'ятав навіть де саме я витрусив мішок, коли приблизно через місяць побачив кілька маленьких зелених стеблинок, які щойно вилізли з землі. Я подумав, що це якась невідома мені рослина, і яке ж було моє здивування, коли через кілька тижнів я побачив 10-12 колосків чудового зерна ячменю, того самого, що росте на материку Європи і у нас в Англії. Неможливо висловити, як збентежило мене це відкриття. Досі я ніколи не керувався релігійними помислами, релігійних понять у мене було дуже мало, і всі події мого життя, важливі й дрібні, я приписував простому випадкові або, як ми всі говоримо легковажно, волі Божій. Я ніколи не запитував себе, яку мету має проведіння, керуючи ходом подій в цьому світі. Але побачивши цей ячмінь, що виріс, як я знав у незвичному для нього кліматі, а головне, невідомо, як сюди потрапив, я був дуже вражений і почав вірити, що це Бог дивним способом проростив його без насіння тільки для того, щоб прогодувати мене на цьому дикому, безрадісному острові. Думка ця трохи зворушила мене і викликала сльози. Я був щасливий від свідомості, що таке велике диво природи сталося заради мене, та я ще більше здивувався, коли згодом помітив, що тут таки поруч, під схилом скелі, з'явилися рідки стебельця іншої рослини. Виявилося, що Торис уже відомий мені, бо під час свого перебування в Африці я бачив, як він росте. Я не тільки думав, що ячмінь Тарис послало мені саме проведіння, а й не мав сумніву, що вони ростуть тут і ще денебудь. Я обійшов усю частину острова, де вже бував раніше, винешпорив усі куточки, зазирнув під кожну купину, але ні рису, ні ячменю не знайшов. Нарешті я згадав про мішок з пташиним кормом, який я витрусив на землю коло мого житла. Чудо зникло, а разом з відкриттям, що все це природна річ. Признаюсь, значно охолола й моя гаряча вдячність проведінню. А втім, те, що трапилось зі мною, було майже таке саме непередбачене, як і чудо, і в кожному разі заслуговувало не меншої вдячності. Справді, руку проведіння видно було хоч би в тому, що в усьому збіжжі, зіпсованому пацюками, лишилося непошкоджених 10-12 зернин, що ніби впали з неба. І треба ж було мені витрусити мішок на цій затишній галявинці, де насіння було в холодку під високою горою і швидко проросло. Якби я витрусив його трохи далі, воно б загинуло від палючого сонця. Можете бути певні, що я дбайливо зібрав усі колосочки, коли вони достигли, а це сталося десь наприкінці червня. Я підібрав кожне зернятко і вирішив посіяти весь урожай знову. Сподіваючись у майбутньому назбирати досить збіжжя, щоб його вистачило мені на хліб. Але тільки на четвертий рік я зважився взяти маленьку частину зерна собі на їжу, про що я розповім свого часу. Справа в тому, що в мене загинуло майже все насіння, посіяно першого разу, бо я не розрахував часу і посіяв перед засушливою порою року. Не все насіння зійшло, але про це я теж розповім далі. Крім ячменю, в мене, як я вже казав, виросло 20 чи 30 стеблин рису, який я зібрав так само дбайливо і з цією самою метою готувати з нього хліб або точніше страву, бо я знайшов спосіб обходитися без печі. Але це було вже пізніше, вертаюсь знову до мого щоденника. Всі ці три чи чотири місяці, поки я зводив огорожу, я працював дуже тяжко. 14 квітня я закінчив її і вирішив, що буду входити і виходити не дверима, а через стіну, з допомогою драбини, щоб з надвору не було ніяких ознак житла. 16 квітня скінчив драбину, переліз через стіну, забрав за собою драбину і залишив її всередині. Тепер я загороджений з усіх боків. У моїй фортеці досить простору, і потрапити до неї можна тільки через стіну. Та другого ж дня після того, як я скінчив свою огорожу, вся моя праця ледве не пропала марно, та й сам я трохи не загинув. От що сталося. Я щось робив в огорожі за наметом біля входу до печери, коли раптом зі стелі печери та з краю гори, якраз над моєю головою, посипалась земля. І два передні стовпи, які я був поставив, упали страшним тріском. Я дуже злякався, але не здогадався, яка тут причина, подумавши, що це, як і раніше, завалилось склепіння. Боячись, щоб мене не засипало новим завалом, я побіг до драбини і переліз через стіну, не почуваючи себе безпечно всередині огорожі. Але не встиг я зійти на землю, як мені стало ясно, що цей завал у печері. Трапився від страшного землетрусу. Земля піді мною хиталась, і за яких-небудь вісім хвилин сталися три такі сильні поштовхи, що від них розсипалася б найміцніша будівля, якби вона стояла тут. Від скелі біля моря, за півмилі від мене, відвалилась вершина і упала з таким гуркотом, якого я не чув зроду. Море теж ходило ходором. Мені навіть здавалось, що морі підземні поштовхи були дужчі, ніж на острові. Все це так вразило мене, бо нічого подібного я ніколи сам не бачив і ні від кого не чув, що я був зовсім приголомшений. Від коливання ґрунту в мене почалась морська хвороба, немов від хитавиці. проте гуркіт від падіння скелі привів мене до пам'яті і виповнив жахом. Я думав тільки про те, що гора може завалитись на мій намет і назавжди поховати все моє добро, на саму думку про це я знову весь заціпанів. Після третього поштовху настало затище, і я підбадьорився, але все таки не наважувався перелізти назад через стіну, бо боявся, щоб мене не засипало живцем. Я сидів на землі в глибокій тузі й не знав, що робити. За весь цей час у мене не промайнуло жодної серйозної думки про Бога, нічого, крім звичайних слів, Господи, зглянься на мене. Але як тільки небезпека минула, забулися й вони. Поки я так сидів, навколо смеркло і нахмурилось, немов перед дощем. Незабаром подув вітер, спочатку слабенький, потім дужчий і дужчий, і за півгодини знявся страшенний ураган. Море запінилось, завирувало і почало бити об берег. Дерева виривало з корінням, картина була жахлива. Так тривало години три, тоді буря почала стихати, а ще через дві години настав мертвий штиль, і пішов зелений дощ. Весь час, поки лютував ураган, я сидів на землі, пригнічений страхом і відчаєм. Мені раптом спало на думку, що дощ і вітер були, мабуть, наслідком землетрусу. Тоді, виходить, він скінчився, і я можу повернутися до свого житла. Ця думка підбадьорила мене, а може, й дощ надав мені рішучості я переліз через стіну і сів у наметі, але дощ був такий сильний, що мало не пробивав намет до землі, і я був змушений перейти до печери, хоч і боявся, щоб вона не завалилась мені на голову. Злива додала мені праці, довелось робити в огорожі відтулину. Ніби ринву для стоку води, бо інакше вона залила б мою печеру. Просидівши там деякий час і побачивши, що підземні поштовхи спинились, я почав заспокоюватись. Для бодьорості, яка була мені конче потрібна, я підійшов до свого буфета і ковтнув трохи рому. Взагалі, я витрачав ром дуже ощадливо, бо знав, що коли вийде мій запас, мені ніяк буде його поновити. Всю ніч і майже весь наступний день лив дощ, і я не міг вийти з дому. Трохи заспокоївшись, я почав міркувати, що робити далі, і я дійшов висновку, що коли на цьому острові трапляються землетруси, мені не можна жити в печері. Потрібно було побудувати курінь десь на відкритому місці. А щоб забезпечити себе від нападу звірів та людей. Обгородити його стіною так само, як і тут. Бо якщо я залишусь у печері, то рано чи пізно буду похований живцем. Тому я вирішив перебратися зі своїм наметом кудись інде, бо справді він стояв на небезпечному місці під виступом гори, яка під час нового землетрусу могла завалитись на нього. Два наступні дні, 19 та 20 квітня, я підшукував нове місце для житла і обмірковував, як здійснити свій план. Від страху, що мене може засипати, я ночами не міг спати, боявся я спати й поза огорожею. А проте, коли я, сидячи в своєму куточку, дивився, як затишно я влаштувався, який лад у моєму господарстві, і як добре я захищений від будь-якої небезпеки, мені дуже не хотілося переселятися. Потім мені спало на думку, що на переселення потрібно дуже багато часу, отже все одно доведеться миритись з небезпекою, поки я не укріплю нового місця так, щоб туди можна було перебратись. Дійшовши такого висновку, я заспокоївся, але все ж вирішив, не марнуючи часу, взятись до будування на новому місці такої самої круглої огорожі з частоколу та канатів, і як тільки вона буде готова, перенести туди намет. Доти ж лишатися на старому місці. Це було 21 квітня, 22 квітня, наступного дня вранці я почав міркувати про те, як здійснити свій задум. Головна перешкода полягала у відсутності знаряддя. У мене було три великі сокири і багато малих. Ми везли їх для торгівлі з індіанцями, але від час того вжитку і від того, що доводилось рубати дуже тверде і сучкувате дерево. Всі вони вищербились і затопились. Правда, в мене було точило, але я не міг одночасно крутити рукою камінь і точити на ньому. Мабуть, жоден державний муж не думав стільки над своїми великими політичними питаннями і жоден суддя над життям чи смертю людини, як я над своєю роботою. Нарешті я пролаштував доточила колесо з пасом, щоб крутити його ногою. І мав тепер обидві руки вільні. Примітка. Ніколи раніше не бачив я в Англії такого пристрою або, принаймні, не придивлявся, як його влаштовано, хоч пізніше довідався, що такі точила там дуже поширені. Крім того, мій камінь був дуже великий і важкий. Робота над цим пристроєм та вдосконалення його забрали в мене цілий тиждень, 28 та 29 квітня. Два останні дні я гострив інструменти, мій пристрій діє дуже добре. 30 квітня. Сьогодні я помітив, що мій запас сухарів набагато поменшав. Порахував усі мішки і вирішив, як це неприкро, обмежуватись лише одним сухарем на день. 1 травня. Сьогодні, вранці, під час відпливу побачив здаля на березі якийсь великий предмет, схожий на бочку. Підійшов подивитись, виявилося, що то барильце. Тут же валялось два чи три уламки від корабля, все це, мабуть, викинуло на берег в останню бурю. Я подивився в той бік, де стирчав кістяк судна, і мені здалося, що він виступає над водою ще більше, ніж раніше. Я оглянув барильце, там був порох, але він підмок і затвердів на камінь. Проте я викодив барильце трохи вище, а там попрямував мілиною до решток корабля, щоб обшукати їх ще раз. Підійшовши ближче, я помітив, що корабель якось чудно перемістився. Ніс, що раніше був схований у піску, піднявся принаймні на шість футів, а корму, яку розтрощило і відокремило від решти корабля, невдовзі після моїх останніх відвідин, відкинуло водою геть, і вона лежала боком. Крім того, до корми нанесли стільки піску, що тепер, при відпливі, я міг підійти до корабля. Тоді, як раніше... Мусив пливти до нього з чверть милі. Таке зміщення корабля спочатку мене здивувало, але я скоро зміркував, що це сталося внаслідок землетрусу. Через нього корабель розламався ще більше, тому до берега щодня прибивало вітром та течією різні речі, які виносило водою з відкритого трюму. Пригода з кораблем зовсім відвернула мої думки від планів переселення на нове місце. Весь день я робив спроби потрапити у внутрішні приміщення корабля, але даремно, бо вони були забиті піском. Та це мене не турбувало, і я вже навчився ні від чого не вдаватись у розпач. Я став розтягати корабель шматками, бо знав, що в моєму становищі все придасться. Третє травня. Сьогодні почав працювати пилкою і спиляв на кормі бімс, який, на мою думку, скріпляв частини шканців. Перепилявши його, я вигріб пісок з того боку корми, який лежав зверху, але почався приплив, і мені довелося відкласти роботу. Четверте травня. Вудив рибу, але жодної їстівної не спіймав. Стомившись, я хотів би уже піти, коли піймав молодого дельфіна. Вудка в мене була саморобна. Волосінь я зробив із прядова від старого каната, а гачків у мене зовсім не було. Проте на мою вудку часто ловилося стільки риби, що я міг її їсти схочу. їв я її в'яленою, висушуючи на сонці. П'яте травня працював на кораблі, розпиляв другий бімс, віддер від палуби три великі соснові дошки, зв'язав їх докупи, і, коли почався приплив, переправив на берег. Шосте травня. Працював на кораблі, зняв деякі залізні частини, в тому числі й кілька шворнів. Працював скільки було сили і вернувся додому зовсім виснажений. Думаю, чи не кинути все це. 7 травня знову ходив на корабель, але не для того, щоб працювати. Бімси вже перепиляні, і палуба зовсім розсілась від власної ваги. Окремі частини корабля розійшлись, і я міг заглянути в трюм, але він майже весь заповнений водою і піском. 8 травня. Ходив на корабель з залізним ломом, вирішив розібрати всю палубу. Тепер зовсім вільно від піску. Відірвав дві дошки і пригнав їх до берега з припливом. Лом покинув на кораблі, щоб працювати ним завтра. 9 травня. Був на кораблі і ломом пробив хід у трюм. Намацав там кілька бочок, підважив їх ломом, але відкрити не зміг. Намацав також рулон англійського листового свинцю. І трохи підняв його, але витягти не стало сили. Від 10 до 14 травня щодня ходив на корабель, добув багато шматків дерева, дощок, брусів і два чи три центнери заліза. 15 травня. Сьогодні брав з собою дві сокири, спробував відрубати шматок листового свинцю, поставивши лезо однієї сокири на свинець та б'ючи по ній другою. Але через те, що свинець лежить фута на півтора під водою, я не міг ударити як слід. 16 травня. Вночі знявся сильний вітер, і, здається, хвилі розбили корабель ще більше. Я довго шукав в лісі голубів на обід, загаявся і приплив завадив мені сьогодні потрапити на корабель. 17 травня бачив кілька уламків, прибитих до берега милі за дві від мого житла. Вирішив піти подивитись, що це таке. Виявилось, шмат носової частини, але надто важкий, щоб його можна було підняти. 24 травня. Всі ці дні працював на кораблі. На силу розхитав ломом кілька речей, і під час першого ж припливу наверх виплило кілька бочок та дві матроські скриньки, але вітер дув з острова і відніс їх у море. Зате сьогодні до берега прибило кілька уламків і величезну бочку бразильської свинини, щоправда, зовсім зіпсованою солоною водою та піском. Я продовжував цю роботу до 15 червня щодня, крім того часу, коли треба було роздобувати собі їжу. Та відтоді, як я почав цю роботу, я полюю лише протягом припливу, щоб з початком відпливу йти на корабель. За ці три тижні в мене набралася така купа дерева і заліза, що вистачило б на доброго човна, якби я зміг його зробити. Крім того, мені вдалося за кілька заходів нарізати сцентнер листового свинцю. 16 червня. Знайшов на березі величезну черепаху. Досі я ніколи їх тут не бачив. Мабуть, просто мені не пощастило, бо черепах на моєму острові було багато. І якби я потрапив на другий бік острова, я міг би ловити їх сотнями щодня. Згодом я пересвідчився в цьому, хоч і дорого заплатив за своє відкриття. 17 червня. Весь день пік на вогні черепаху, знайшов у ній штук 16 яєць. Здається, я зроду не їв такого смачного м'яса, та й не дивно, бо відколи я оселився на цьому жахливому острові. У мене була сама Козлятина та дичина. 18 червня. Весь день ішов дощ, і я сидів удома. Мабуть, я застудився. Мене трохи морозить, хоч, наскільки мені відомо, на цих широтах холоду, звичайно, не буває. 19 червня Дуже хворий і так мерзно, ніби на дворі зима. 20 червня. Всю ніч не склепив очей, сильний головний біль. І напад пропасниці 21 червня, зовсім погано. До смерті боюся розхворітись. Хто мені тоді допоможе? Молився вперше після шторму коло гуля, але мало усвідомлював, що кажу. Всі мої думки попереплутувались. 22 червня, трохи полегшало, але все ще страшенно боюся розхворітись. 23 червня, знову погано. Весь день морозило і дуже боліла голова. 24 червня Багато краще. 25 червня сильний напад пропасниці. Годин із сім мене кидало то в холод, то в жар. Після цього я дуже знесилів і пітнів 26 червня. Краще. Запас м'яса у мене вийшов, і я ходив на полювання, хоч і почував себе дуже кволим. Забив козу і на силу доніс її додому, Спік на вогнищі, трохи м'яса і поїв. Хотів зварити з неї суп, але в мене немає горщика. 27 червня. Знову такий сильний напад пропасниці, що я весь день лежав, не ївши і не пивши. Я вмирав від спраги, але був такий кволий, що не міг підвестись і дістати води. Знову молився, але думки плутались. Я не міг пригадати жодної молитви. І тільки твердив Господи, зглянься на мене, Господи, помилуй мене, Господи, поможи мені. Так я кидався дві чи три години, поки напад минув, тоді я заснув і не прокидався до пізньої ночі. А коли прокинувся, почував себе краще, хоч був дуже кволий. Мене мучила спрага, але в наметі не було води, і довелося лежати до ранку. Я знову заснув і побачив страшний сон. Снилося, ніби я сиджу на землі за огорожею, на тому самому місці, де сидів після землетрусу, коли знявся ураган, і раптом бачу, як згори з величезної чорної хмари, вся в вогні сходить людина. Полум'я, що огортало її, було таке сліпуче, що на неї ледве можна було дивитись. Годі описати, яке страшне було її обличчя, коли ноги її торкнулись з землі. Земля задрижала, як то було під час землетрусу, і все повітря освітилось, вжахнувши мене, ніби спалахнули незліченні блискавки. Ступивши на землю, людина рушила до мене з довгим списом у руці, ніби намірялась убити мене. Трохи не дійшовши до мене, вона піднялась на горбок, і я почув невимовно страшний голос: Усе, що я зрозумів, було Незважаючи на послані тобі випробування, ти не покаявся і тепер мусиш померти. І я побачив, як на цьому слові людина піднесла списа, щоб убити мене. Той, кому доведеться колись читати це оповідання, зрозуміє, що я неспроможний описати, до якої міри вразив мене цей страшний сон. Навіть у той час, коли я спав. Не можна також описати, як запав він мені в душу, коли я прокинувся і зрозумів, що це був тільки сон. Лихо, моя душа не знала Бога. Добрі напучення мого батька вивітрились за вісім років безупинного блукання по морях у товаристві з такими самими, як і я нечестивцями. Зовсім байдужими до релігії. Не пригадую, щоб за весь той час моя думка хоч раз звернулася до Бога, або щоб хоч раз я оглянувся на себе та замислився над своєю поведінкою. На мене найшло якесь моральне запаморочення, у мене не було поривань до добра і не було розуміння зла своєю черствістю, легковажністю та нечистивістю – я анітрохи не відрізнявся від найбільш неосвіченого з наших матросів. У небезпеці я анітрохи не боявся гніву Божого і не дякував Творцеві за визволення від неї. Я розповідаю тут про те, що вже давно минуло, і тим легше буде повірити мені, коли я додам, що в мене й на думці не було приписувати всі пережиті мною нещастя, караючій руці Господній. Чи припускати, що це була справедлива відплата за мій гріх, за те, що я вчинив наперекір батьковій волі, за мої теперішні тяжкі провини, чи що це взагалі була покара за все моє неправедне життя. Коли я подався у ризиковане плавання вздовж пустельних берегів Африки, я й не думав про те, що станеться зі мною, я не просив Бога чи проведіння скерувати мене на правдиву путь або визволити з небезпеки. Яка загрожувала мені звідусіль, і від хижих звірів, і від жорстоких дикунів. Я не думав про Бога й провидіння, і діяв, як нерозумна тварина, керуючись природним інстинктом, слухаючись тільки голосу здорового глузду, хоч навряд чи це можна назвати здоровим глуздом. Коли в морі мене врятував і взяв на борт корабля португальський капітан. Який поставився до мене дуже щиро, вчинив зі мною чесно і справедливо і став моїм благодійником. Навіть тоді почуття вдячності не заговорило в мені. Коли я знову зазнав аварії і, ледве не втонувши, опинився на цьому острові, я не відчув каяття і не побачив у цьому справедливої кари. Я тільки часто говорив самому собі, що я нещасна істота. І родився на довічне нещастя. Щоправда, коли я ступив на берег цього острова, коли зрозумів, що вся команда нашого корабля потонула, і тільки я врятувався, мене обійняв якийсь захват, якийсь душевний порив, що з Божою допомогою міг би перетворитись на справжнє почуття вдячності. Та цей порив скінчився, якщо можна так висловитися, звичайною тваринною радістю. Він не викликав ні міркувань про надзвичайну доброту руки, що відзначила мене й врятувала, коли всі загинули, ні запитання, чому проведіння було таким милосердним саме до мене. Моя радість була звичайною радістю, яку відчуває кожний моряк, вибравшись здоровим на берег після корабельної аварії. Тією радістю, яку він топить у першій же чарці вина, а потім забуває. І так я жив весь час до цієї хвилини. Навіть пізніше, коли, добре поміркувавши, я усвідомив своє становище, те, що мене виконато на цей жахливий острів, мою цілковиту самотність без будь-якої змоги спілкуватися з людьми, без надії на порятунок, навіть і тоді, як тільки з'явилась можливість залишитись живим і не вмерти з голоду, моє горе як рукою зняло. Я заспокоївся, почав працювати, щоб задовольнити свої щоденні потреби і зберегти своє життя, а якщо інколи й журився за свою долю, то найменше вбачав у ній небесну кару, перст Божий. Такі думки дуже рідко спадали мені в голову. Проростання зерна, як це зазначено в моєму щоденнику, справило на мене деякі враження, і, поки я пояснював його собі чудом, Побожні думки не залишали мене, та як тільки думка про чудо відлетіла, відлетів, як я вже про це розповідав, і мій побожний настрій. Навіть землетрус, хоч у природі немає грізнішого явища, що безпосередніше показувало б невидиму вищу силу, бо лише вона одна може керувати такими явищами. Навіть землетрус не справив на мене тривалого впливу. Минули перші хвилини переляку згладилось у пам'яті й перше враження. Я не думав ні про Бога, ні про суд Божий. У нещастях, що трапились зі мною, я так мало бачив караючу руку, наче я був не жалюгідною самотньою істотою, а найщасливішою людиною в світі. Але тепер, коли я захворів і картина смерті змалювалась на дозвіллі переді мною дуже яскраво. Тепер, коли мій дух почав знемагати під тягарем дуги, а тіло знесилилось від жорстокої пропасниці, сумління, яке так довго спало в мені, прокинулось. Я став гірко докоряти собі за минуле, я зрозумів, що своєю безприкладною хибною поведінкою сам накликав на себе гнів Божий, і що безприкладні удари долі були мені лише справедливою відплатою. Такі думки особливо мучили мене другого і третього дня моєї хвороби, і в гарячці, під дією жорстоких мук сумління, з уст моїх вирвалися слова, схожі на молитву, хоч навряд чи їх можна було назвати молитвою, в них не виражалось ні бажань, ні надій, то скоріше був голос сліпого страху та відчаю. Думки мої плутались, я тяжко винуватив себе. А жах смерті в моєму нещасному становищі запаморочував мені голову новими передчуттями, і я вкрай збентежений сам не знав, що говорив мій язик. То були скоріше такі вигуки, як, от: Господи, який я нещасний, якщо я розхворіюсь, то помру, бо ніхто мені не допоможе. Боже, що зі мною буде? З моїх очей полились рясні сльози, і довго потім я не міг вимовити ні слова. Тут мені згадались добрі батькові поради та його пророкування, наведені на початку моєї оповіді, а саме, що, коли я не відмовлюсь від свого безумного заміру, то на мені не буде благословення Божого. Настане час, коли я шкодуватиму, що знехтував його пораду, але тоді, можливо, нікому буде допомогти мені виправити сподіяне зло. Я згадав ці слова і вголос сказав. Ось, коли справджуються слова мого любого батька, кара Божа спіткала мене, і немає кому допомогти мені або вислухати мене. Я не послухав голосу провадіння, яке ласкаво поставило мене в такі умови чи життєві обставини, де я міг бути щасливим і спокійним. Але я не схотів зрозуміти цього сам, не послухав і науки своїх батьків. Я покинув їх оплакувати моє безумство, а тепер сам плачу від його наслідків. Я відкинув їхню допомогу і підтримку, що вивели б мене в люди й полегшили мені перші кроки. А тепер мені доводиться боротися з труднощами, що переважають людську силу, боротись самому без підтримки, без слова втіхи й поради. І я скрикнув. Господи, захисти мене, бо горе моє надто велике. Це була моя перша молитва, якщо тільки я можу назвати її так, за багато, багато років. Кінець третьої частини далі буде.